Секрет успіху – це мати батьків-вчителів. Вони просто перфекціоністи. Я в них знав усе до буковки. Ну і вони мене виростили перфекціоністом. Я на своєму перфекціонізмі, можна сказати, і виїхав, бо я собі не міг пробачити, якщо я отримаю 10, а не 11. Коли отримав разок 8, то взагалі була істерика 3 дні. Я потім виправив на чисте 12. Нам визначили ДЦП і розмову відставання, оскільки ми всі викладачі, то розпочали використовувати все, що знали. Валіку зробили в 6 років операцію на ногах. Довгий час був в гіпсі і погано ходив. Тому ми вирішили взяти навчання на дому. Це насінена з-під бетону, яка всупереч всьому так пробилася і дала паростки життя і досить вдалі. Людина, яка прекрасно грає на музичному інструменті, людина, яка прекрасно танцює, людина, яка вільно володіє англійською мовою, вільно майже для мене володіє програмуванням, і він золотий медаліст. Я люблю програмувати сайти, комп'ютерні ігри, можливо, розробка додатків під мобільні телефони. І я, чесно кажучи, досі не вірю, що я школу закінчу, дійсно. Інколи встаю, думаю, так, завтра математика, хто там ще до мене прийде, а потім згадую, що ніхто вже й не прийде. Вже тепер далі тільки інститут.